Американці дають старт земельній децентралізації в Україні. Першою на її шлях стає Кіптівська об'єднана територіальна громада. Підписи двох людей – очільника Кіптівської об'єднаної територіальної громади Володимира Кучми та керівника американського проєкту Патріка Рейдера – відсьогодні можуть істотно змінити життя усіх створених в Україні ОТГ. З Кіптів стартує пілотний земельний проєкт, мета якого – навчити сільські території заробляти на землі. Із хлібом і сіллю зустрічають у Кіптівській громаді тих, хто пролобіював пілотний проект саме в цій ОТГ – народного депутата України Валерія Давиденка та керівника проекту Патріка Рейдера. Американець, спробувавши кіптівського короваю, зізнається, що давно закоханий у цю громаду. Часто їздить до Чернігова, до Тещі та бачить, як стрімко розвивається Кіптівська ОТГ. Одна з причин, чому ми тут, ця громада показала багато результатів і є перспективною. В результаті проєкту жителі дізнаються, якою землею володіє громада. Ми залучимо кращих експертів, які допоможуть громаді розробити проєктну документацію ринку землі. Це дасть змогу в перспективі говорити про конкретні інвестиційні проєкти на території Кіптівської ОТГ. За словами Патріка Рейдера, через фінансові обмеження американського проекту він не поширюється на всі 413 українських ОТГ. Кіптівська – єдина, що розпочне земельну децентралізацію. Проект дасть їй змогу на власний розсуд розпоряджатися своїми землями, лісами, водоймами та заробляти на цьому кошти. Це все робиться заради залучення інвестицій. Не будемо залучати інвестицій, не будемо залучати, підтягувати бізнес на цю територію. Я вам скажу, що перспектива в таких громадах невелика. Через те, що основа – це економічне зростання громади, а економіку тільки формують надходження до бюджету місцевого. Володимир Кучма та Патрік Рейдер закріпили співпрацю підписами на протоколі. Відсьогодні спеціалісти проекту допоможуть Кіптівській громаді створити електронне управління землями. Громада отримає інформацію щодо кількості та якості земельних ресурсів, план раціонального використання, а також інформацію про підвищення ефективності користування своєю землею. Нині зробити це кожній сільській території не дозволяє українське законодавство. Ще до цього часу не прийнято законопроект, що дає право громадам розпоряджатися своїми ресурсами. На мій погляд, він повинен був проголосований бути там ще в минулому році. Я хочу, щоб він був проголосований. Він дуже здоровий, там 800 поправок, але він врегульовує дуже багато питань. Землею розпоряджається громада, контроль, нагляд, держава. Нема питань. От ми таким шляхом повинні йти. Нині кіпті підуть попереду законодавства, у перспективі ділитимуться досвідом з іншими українськими ОТГ. Таке завдання громаді поставили керівники американського проекту. На згадку про цю історичну подію учасники зустрічі висадили в Кіптях алею дерев.